Христос народився, славімо Його! Моє шанування усім глядачам «Бесід про вічне». Будемо говорити сьогодні про те, як криворіжці проводять святі дні, святки. У нас в цей час не буває карнавалів, як на Заході, чи величних хресних ходів, як у Грузії. Наші святки багаті святковими богослужіннями та радісним співом, багаті ці дні і престольними святами, які відзначають криворізькі парафії. Одним із перших гостей вітає храм святого первомученика, архідиякона Стефана. Пам'ять цього святого християни згадують у третій день Різдва. Святе Євангеліє розповідає, що перші християни жили як одна родина. Вони усе мали спільним – і майно, і їжу. А щоб нікого не образити і усім всього було вдосталь, апостоли поставили на служіння деяконів, які мали стежити за порядком. Перших деяконів було 7, і святий Стефан головував над ними. Але крім служіння при столах, Стефан ще й проповідував. І ця проповідь була настільки переконливою, що люди залишали іудейську громаду і приєднувалися до християн. За це первосвященики вирішили забити Стефана камінням. Це був учитель мученичества для всіх послідователів за Христом. Учитель мученичества, тому що ніхто не страдав до цього часу за святое Євангеліє. Але подвиг святого архідиякона дав християнам не тільки приклад мужності в мучеництві чи проповідництві. Святий Стефан показав, як кожен із нас може будувати церкву. Бо саме завдяки його проповіді до християн приєднався один із найбільших гонителів – Савл. Він перетворився на великого подвижника і проповідника і став ще одним первоверховним апостолом – Павлом. «Воістину, тільки чистий серцем Бога узрят. Не може чоловік, проводящий життя во гріхе, повний страстями, просто так увидеть Бога, просто так увидеть Христа. Для этого нужно понести особенный подвиг очищения». Савл здійснив свій подвиг очищення, щоб стати Павлом. Чисті серця мали і ті, хто удостоївся побачити Христа ще при самому його народженні. Біля Богонемовляти змогли стати лише простосерді пастухи та мудрі волхви. В дитині Марії і в повішеному на Христі розгледів Бога розбійник. І всі вони удостоїлись надзвичайного Господнього дару – благословенного миру, який приніс на землю Христос. «Не случайно перші слова молитви завжди за богослуженням починаються. Миром Господу помолимся. Тобто не тільки всі вместе, но помолимся о мире здесь, на земле, о мире между людьми и народами, потому что без мира жизнь здесь на земле, а значит без Бога, превращается в ад. И Господь знал точно и наверняка, если Он не придет и не принесет нам этот благодатный мир, люди просто істрібят друг друга. Бог є любов. І саме любов стала головною заповіддю Нового Заповіту. І саме любов вражала в перших християнах іновірців. Саме любов приєднувала до християнських громад все нових християн. В нашому приході, в нашому скромному приході царить ця любов. Вона тут є. От я приїжджаю в храм, я знаю, що я приїжджаю в обстановку братської любові. Здесь все помогают друг другу. Здесь вот мы как готовились, мы все трудились. Каждый делал свое дело. И я верю, что, Владыка, вашими святыми молитвами эта братская любовь сделает многое. Ця любов вже зробила чимало на Стефанівській парафії. Це єдиний храм в місті, де богослужіння проходять із сурдоперекладом. Тут вже склалась невеличка православна громада глухонімих, яка намагається пізнавати красу віри. А щоб спілкуватися з тими, хто не може почути інших, парафіяни теж навчаються жестовій мові. І зрештою, серед усіх мов, що існують на землі, головною є та, якою один до одного говорять людські серця. Цієї мови любові 2000 років тому навчав і первомученик архідиякон Стефан.
Протягом святок Православна Церква продовжує згадувати ті події священної історії, які 2000 років тому відбулися на Святій Землі. Так, 11 січня чи 29 грудня за старим стилем згадують тих 14 тисяч немовлят, які загинули за наказом Ірода у Віфлеємі. Разом із віфлеємськими немовлятами святкують і пам'ять одного із наших вітчизняних святих – преподобного Лаврентія Чернігівського. Він майже наш сучасник, адже жив всього півстоліття тому. Ще є люди, які спілкувалися зі святим Лаврентієм і були свідками його подвигів. Народна любов до цього подвижника віри не вщухає й досі. У 2018 році православні українці відзначатимуть знаменну дату – 150 років від дня народження святого преподобного Лаврентія Чернігівського. Цей святий став одним із улюблених подвижників віри для сучасних християн України. І не випадково, адже довгі роки був справжньою опорою для багатьох віруючих. Народжений в бідній селянській родині, він співав у церковному хорі, освоїв регенське мистецтво, вивчився грати на скрипці. Щоб допомагати родині, став професійним кравцем, але мріяв про чернецтво. Втім, ні київські, ні афонські старці довго не благословляли святого на монастирське життя. Говорили, що найбільше користі він принесе на батьківщині. Він стояв, преподобний Лаврентій Чернігівський, і молився в тяжкі времена гонений на церкву. Він скривався от властей, рядом домик возле Антоніївих пещер в Чернігові. Він молився за кожного, хто приходив к нему. І молиться і сейчас. Для нас этот храм – это маленькая, как наш владыка говорит, келья Божия. Это, наверное, жемчужина сердца у каждого жителя Новополя, кто ходит в храм. Новопільський храм преподобного Лаврентія Чернігівського – один із перших в світі освячених на честь цього подвижника віри. Він був прославлений в лику святих через 43 роки після відходу у вічність. Його святі мощі сьогодні перебувають у Троїцькому соборі Чернігова. І новопільці не раз подорожували туди, щоб лицем до лиця вклонитися своєму небесному покровителю. Люди не пойдуть в сухому колодцю. А раз вони приходять, раз вони не забувають цього святого, значить, вони чувствують його молитви. Його чувствують молитви о нас, о всій землі нашій, о кожному з нас. И это на самом деле, это может вам сказать любой прихожанин нашего храма. Если обращаешься к преподобному, всегда, всегда чувствуешь помощь, всегда он приходит на помощь. По молитвам преподобного Лаврентия Черниговского, кто молится преподобному Лаврентию Черниговскому, тот и спасается, прежде всего, по Бозе, наследует Небесное Царствие. Всем прихожанам желаем благие, многие лета, чтобы вы молились в этом храме, чтобы вы заботились о всем храме и, прежде всего, обращались в своих молитвах по преподобному Лаврентию Черниговскому. По завершенні богослужіння духовенство відвідало Новопільський дитячий садок. Спеціально до святок вихователі та малеча підготували цілу різдвяну програму. Утворивши живий вертеп, діти віршами та піснями прославили новонародженого Спасителя, а священики піднесли малим християнам солодкі дари. Після тисячоліття хрещення Русі Православна Церква на просторах Радянського Союзу почала відроджуватися. Помалу відновлювалося монастирське життя, відбудовувалися храми. Їх не завжди вдавалося будувати на історичних місцях, але так чи інакше церква увійшла у життя суспільства. Пройшло три десятки літ, і ми забули, як було в той час, коли спеціальні патрулі на свята не пускали людей до храмів, як родини духовенства були позбавлені громадянських прав, як за сповідання віри люди відправлялися в тюрми, табори і заслання. Щоб увічнити пам'ять святинь, зруйнованих в безбожні роки, мешканці Лозуватки встановили пам'ятний знак. На святках його освятив митрополит Криворізький та Нікопольський Єфрем. Морозний полудень 12 січня зібрав на сільському стадіоні громаду Лозуватки. Хресним ходом прийшла парафія Миколаївського храму.
прийшли школярі з вчителями, прийшли бабусі з онуками, прийшли представники сільської та районної влади. Людей зібрала неабияка подія. Вони вирішили вшанувати діла рук засновників цього старовинного козацького поселення. На цьому місці була побудована перша церква із трьох наших церквей, яка була зруйнована в 30-ті роки. Кожна країна, кожна громада не має права забувати своє минуле, яким би воно не було. Бо це наша з вами історія, це життя наших пращурів. Виконком сільської ради приділяв і буде уділяти цьому питанню особливою увагу. На місці зруйнованої святині лозуваці поставили пам'ятний знак. На ньому образ покрова Божої Матері і сама Покровська церква. Вона була зведена ще наприкінці 18 століття. Спершу була дерев'яною, потім люди поставили камінний храм. Ніхто із сучасних жителів села його не пам'ятає. Залишилися тільки розповіді старожилів та записи в архівах і книжках, по яких сьогодні не тільки жителі Лозуватки, а й усі українці пізнають історію свого краю. Тяжкий гріх війшов в наше життя. Гріх боговідступництва і богоборництва. Через те і були зруйновані наші храми, одвічні святині. Через те були розстріляні і священники, і монахи, і єпископи. Але сьогодні, по слову древнього пророка, настав час збирати каміння. Сьогодні ми тільки робимо перший цей крок нашого покаяння перед Богом. Але нам потрібно ще принести плоди. Владика відзначив, що добрим плодом покаяння народу за діла предків-богоборців стало би відродження поруйнованого. І ніби у підтвердження його слів, під час освячення пам'ятного знаку хмари розігнало сонячне проміння. В небі засвітилася веселка. І хоч наша камера не змогла її зняти, диво втішило серця всіх присутніх. Шлях переосмислення в житті – це саме головне. Зрозуміти, для чого ми в цей світ приходимо, творити добро, робити все з любов'ю, робити для блага людей. Ну і все це повинно бути з любов'ю Божою, з вірою в Бога. Надіємося, ну, звісно, ми вже не доживемо до нового, як то кажуть, собора що построїть. Ну, хоч є якась надія, що люди йдуть до цього, що люди вірують у Бога. Хоч не всі, але вірують. Супер, все красиво, все хорошо. Ми довольні. Я щаслива. Благодарю і митрополіта, і всіх. Я дуже душою восприймаю. Так радісно на душі, що це. Якби ж церкву поставили, то було б дуже хорошо. Усі, хто долучився до зведення пам'ятного знаку на місці першого Лозуватського храму, отримали від митрополита Криворізького та Нікопольського Єфрема високі церковні нагороди. Чи судилося відродитися Покровському храму, поки що нікому не відомо. Але, напевне, по цій траві більше ніхто не ганятиме м'яча безтурботно. Кожен буде пам'ятати, що стоїть на святій землі. А ще другий празник святого Василя. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Так співається у старовинній українській колядці. А народознавці пишуть, що у східних слов'ян, болгар та сербів замість Нового року відзначають свято Василя. Цей святий Василь – ніхто інший, як святитель Василій Великий, архієпископ Кесарії Кападокійської, один із трьох великих отців православної церкви. Пам'ять цього знаменитого церковного письменника і богослова випадає саме на 1 січня – перший день Старого Нового року. Криворіжці святкували це свято у храмі Різдва Христового. Окрім святого Василя, 1 січня за старим стилем православна церква має цілий ряд свят. Перш за все – обрізання Господнє. Кров євреї вважали священною. Кров, що тече з органу, який дає життя,
була символом посвячення Богові життя, прийнятого як дарунок. Цей звичай був встановлений серед ізраїльтян для всіх немовлят чоловічої статі на знак заповіту між Богом та Авраамом. Обрізували діток на восьмий день після народження. І хоча Христос сам був законодавцем Богом, Він показує людям, як треба ставитись до закону. На своєму прикладі пояснює, чому треба виконувати заповідане. Щоб человечество і люди не погибли окончательно, Господь знову і знову приходить к нам. В ці дні святые рождаються і напоминають нам. Смотрите туда, откуда источник мира. Научитесь от меня, потому что я кроток и смирен сердцем. Сеживайте мир так, как я это делал. Ибо придя на землю, Господь дал нам добрый пример, как нужно нам жить, трудиться, молиться і поститься в этой жизни. Світлий храм Різдва Христового, в незалежності від дня тижня чи пори року, самим своїм існуванням нагадує городянам про дивовижні події, які відбулися 2000 років тому. І здається, його велична споруда сама промяніє тим світлом, яке засяяло людям в убогій Віфлеємській печері. Без слів говорить усім про Творця світу, який завдяки жертві Ісуса Христа став небесним отцем для християн. Практично 10 років тому тут було пусте поле, а ми сьогодні маємо можливість тільки молитися в такому небесеподобному храмі, прославляти ім'я рожденного Господа нашого Ісуса Христа. Ми маємо то місце, куди сьогодні приходять люди, де люди міняються, де люди сповідуються, и спрашивают прощения о жизни своей какой-то, выходят, переступают порог этого храма уже совсем с другим настроением в жизни своей. В цей святковий день православні криворіжці відзначали ще й прихід Нового року. Старого Нового року, як кажуть в народі. Ось вже 100 літ виповнилось, як більшовики змінили календар на наших землях. 100 років офіційно Україна живе за так званим новим стилем. І лише один день нагадує про те, що колись було інакше. І навіть ті, хто не розбирається у тонкощах літочислення, вперто святкують дивне свято – Старий Новий Рік. Православні християни в цей день моляться за новорічним молебнем, про те, щоб Господь благословив прийдешні дні своєю милістю. По цьому календарю живе наша православна церква і всі східні православні церкви. Починаючи з Єрусалима, від матері всіх церков, Константинополя, Антиохії, Александрії, від всіх православних церков на Балканах, Болгарія, Сербія, Чехія, Польща, так і Грузія, і ми, наша свята церква, також живе по цьому календарю. До речі, по цьому календарю і живе природа. Цей календар був запроваджений незадовго до народження Спасителя світу. Цим календарем послуговувались і знамениті отці церкви, в тому числі і Василій Великий, чию пам'ять християни шанують 1 січня за старим чи 14 січня за новим стилем. Святитель залишив нам свої молитви, свої праці і ту божественну літургію, яку служать на свято. Прикладом його життя – надихаються сучасні єпископи, священики і миряни, які обрали для себе вузький шлях додому, туди, де їх чекає цими днями народжений Син Божий. Таким був перший тиждень після Різдва Христового. Бесіди про вічне добігають кінця, і мені залишається тільки попрощатися з вами. До нових зустрічей! Я бажаю вам мирного життя, гарних думок, милосердного серця і душі, наповненої справжньою християнською любов'ю. Шануймося! Ангела всім хранителя!